Культовий фільм «Мовчання ягнят» змусив мільйони людей здригатися від жаху перед екранами. Інтелектуал-людожер Ганнібал Лектер та безумний кравець Буффало Білл здаються плодом фантазії талановитого письменника. Але що як я скажу вам, що вони існують насправді? Режисери приховали найстрашніше – образи цих екранних монстрів не були вигадані з нуля. Вони – це складний психологічний пазл, зібраний з біографії 5 реальних серійних убивць. Людей, чиї справжні злочини були куди більш моторошними, ніж те, що нам показали в кіно. Сьогодні ми проведемо аналіз кримінальної психології та заглянемо під маски головних лиходіїв Голлівуду. Ви дізнаєтеся, у кого Буффало Білл запозичив звичку знімати шкіру жертв. І яке криваве минуле подарував йому велетень Едмонд Кемпер. Які хитрощі Теда Банді скопіював режисер для сцени з фургоном. І де насправді була викопана та сама кам'яна яма. І нарешті, ким був той самий елегантний мексиканський лікар, який став прототипом Ганнібала Лектера. Влаштовуйтеся зручніше. Ви на каналі «Анатомія злочину» і ми починаємо розбір нашої нової рубрики «Реальні прототипи в кіно». Сюжет фільму переносить нас у похмуру атмосферу Сполучених Штатів 90-х років. У країні паніка. Одна за одною зникають молоді жінки. У центрі історії молода курсантка ФБР Кларіса Старлінг. Вона розслідує справу невловимого маніяка, якого преса охрестила Буффало Білл. Він викрадає молодих жінок, а через кілька днів їхні тіла знаходять у річках. Без одягу, точніше, без частин шкіри. Злочинець не залишає на місці жодних слідів. Справа заходить в глухий кут. Щоб зрозуміти логіку монстра, ФБР зважується на відчайдушний крок. Вони відправляють Кларісу в психіатричну лікарню суворого режиму. Там у скляній камері сидить доктор Ганнібал Лектер, геніальний психіатр, витончений естет і серійний убивця-людожер. Він бачить Кларісу наскрізь, але погоджується допомогти скласти психологічний портрет Буффало Білла в обмін на її особисті таємниці. Цей дует молода дівчина-слідчий та замкнений у клітці злісний геній назавжди змінив світовий кінематограф. Але автор книги Томас Гарріс не вигадав цю гру в кішки-мишки. Він просто взяв реальні методи розслідувань ФБР. І першим реальним елементом цього пазла став чоловік, який показав усьому світу, що таке справжній кошмар. Отже, наш перший реальний монстр – Ед Гейн. Мало хто в історії світової криміналістики викликав стільки ж огиди та моторошного подиву, як цей тихий, непомітний фермер із Вісконсину. Коли у 1957 році поліція зайшла з обшуком до його будинку, шериф та детективи буквально зацепеніли від жаху. Там знайшли маски з людських облич, стільці, обтягнуті шкірою, та навіть одяг, шитий із людей. Саме Гейн став тим кривавим фундаментом, на якому письменник Томас Гарріс побудував образ Буффало Білла в «Мовчанні ягнят». Але чому Ед Гейн це робив? Що про це кажуть психологи? Кримінальні психологи, які детально вивчили Гейна, в один голос заявляють, корінь його монструозності ховався у глибокому дитинстві, а якщо точніше, у його матері Августі. Вона була релігійною фанатичкою та справжньою домашньою тиранкою. Жінка повністю ізолювала Еда та його брата від зовнішнього світу. Вона щодня вселяла їм думку, що всі дівчата навколо, окрім неї, звісно, це бруд, гріх та спокуса. Мати повністю підпорядкувала собі волю хлопчика. Ед ріс замкнутим, лякливим і хворобливо залежним.
І ось тут починається найцікавіший поворот для психології злочину. У 1945 році Августо помирає. Для 40-річного Еда це стало не просто горем. Його всесвіт рухнув. Психологи пояснюють, Гейн так і не зміг подорослішати та пройти сепарацію. Він залишився один у великому порожньому домі, розриваючись між безумною любов'ю до покійної матері та прихованою образою на неї. Його психіка дала незворотну тріщину. Психіатри, які проводили експертизу Гейна, поставили йому діагноз шизофренія та крайня форма некрофілії. Але його головним мотивом було зовсім не сексуальне насильство. Мотив Еда Гейна – це спроба повернути матір. Буквально. Спочатку він ночами розкопував свіжі могили жінок, які за віком та статурою були схожі на його матір Августу. Він приносив тіла додому і намагався зібрати маму заново, наче конструктор. Пізніше його хворому розуму цього здалося мало, і він перейшов до живих жертв. Саме з їхньої шкіри він шив повноцінний жіночий костюм. Експерти-профайлер встановили, одягаючи цей жахливий одяг, Ед Гейн не просто прикидався жінкою. У моменти безумства він щиро вірив, що стає власною матір'ю. Так його мозок намагався заповнити пустку та втамувати біль від самотності. Томас Гарріс узяв цю моторошну деталь і передав її Буффало Біллу. У кіно Білл теж шиє жіночий костюм, щоб змінитися, переродитися і втекти від самого себе. Але якщо реальний Ед Гейн діяв як безумний, незграбний відлюдник, то хитрощі, за допомогою яких Буффало Білл заманював своїх жертв у пастку, належали зовсім іншій людині. І цей чоловік був неймовірно розумним, красивим та смертельно небезпечним. Його звали Тед Банді. Якщо Ед Гейн діяв у темряві та на самоті, то наш другий прообраз Тед Банді полював при повному світлі дня. Він був улюбленцем публіки, будував кар'єру в політиці та мав юридичну освіту. Але за цією маскою успішного американського красення ховався один з найкривавіших серійних убивць ХХ століття. Саме у Банді кіношний Буффало Білл запозичив свій головний трюк для викрадення дівчат. Сцену, де маньяк біля фургону просить доньку сенатора допомогти йому з кріслом, повністю списано з реальних кримінальних звітів ФБР. Кримінальні психологи класифікують Теда Банді як класичного психопата та нарциса з надвисоким інтелектом. Він ідеально розумів людську природу. Банді знав, люди схильні довіряти красивим, охайним та безпорадним. Тому для свого полювання він вигадав бездоганну пастку. Банді одягав фальшивий гіпс на руку або брав милиці. У такому вигляді він підходив до молодих дівчат на парковках чи біля університетів і ввічливо просив допомогти донести важкі речі до його машини Volkswagen Жука. Жертви бачили перед собою симпатичного, пораненого молодика і без жодних підозр ішли за ним. Але щойно дівчина нахилялася над багажником, Тед миттєво змінювався. Удар по голові, салон без внутрішніх ручок дверей, і пастка зачинялася назавжди. Психологи наголошують, Банді отримував задоволення не лише від самого вбивства, а від абсолютної влади та контролю над тими, хто ще хвилину тому щиро хотів йому допомогти. Але зв'язок Теда Банді з мовчанням ягнят набагато глибший, ніж просто трюк із гіпсом. Пам'ятаєте, як Ларіса Старлінг приходить у тюрму до Ганнібала Лектера, щоб той допоміг зрозуміти психологію Буффало Білла? Цей сюжетний хід теж реальний. Коли у 1980-х роках
Реальна поліція США та відділ профайлінгу ФБР не могли спіймати іншого серійного вбивцю Гаррі Ріджвея. Тед Банді, який сидів у камері смертників, сам запропонував детективам допомогу. Він став першим в історії маніяком, який консультував слідство, щоб спіймати іншого хижака. Банді детально пояснював профайлерам, як мислить і де ховає тіла його колега. Але звідки в Буффало Білла взялася така глибинна, непоборна жорстокість? Щоб зрозуміти це, нам потрібно зазирнути в його юність. У книзі Томаса Гарріса згадується, що майбутній маньяк Джейм Гамп, справжнє ім'я Буффало Білла, ще підлітком хладнокровно застрелив власних дідуся та бабусю. І цю моторошну деталь автор повністю взяв із біографії Едмунда Кемпера, відомого як убивця студенток. Кримінальні психологи називають Кемпера одним з найстрашніших маніяків США. Його IQ становив неймовірні 145 балів, при тому, що зріст хлопця був понад 2 метри, а вага – за 130 кілограмів. У віці 15 років після звичайної побутової сварки він застрелив свою бабусю прямо на кухні, а потім дідуся, який просто повертався з магазину. Коли поліція згодом запитала підлітка, навіщо він це зробив, Кемпер спокійно відповів: «Я просто хотів подивитися, як це – убити бабусю». Профайлери ФБР, які роками брали інтерв'ю у Кемпера в тюрмі, наголошували, корінь його зла ховався в патологічній ненависті до власної матері. Він роками збирав у собі цю агресію, а вбивство літніх родичів було лише репетицією перед жахливим фіналом. Томас Гарріс узяв цей психологічний портрет убивці з дитинства та наділив ним Буффало Білла. Він показав глядачеві, що монстрами не народжуються, корінь зла завжди формується на самому початку життя. Але якщо Кемпер та Банді дали персонажу передісторію та методи полювання, то локація, де Буффало Білл ув'язнював викрадених дівчат, належала наступному монстру. У «Мовчанні ягнят» є сцена, від якої холоне кров. Донька сенатора опиняється на дні глибокого сухого колодязя в підвалі будинку Буффало Білла. Вона благає про допомогу, поки маніяк зверху холоднокровно віддає їй накази. Цей підвал – не декорація голлівудських сценаристів. Це точна копія реального будинку жахів у Філадельфії, який належав Гаррі Хейдніку. У кінці 1980-х років цей чоловік влаштував під власною вітальнею справжню підземну в'язницю для жінок. З погляду кримінальної психології Гаррі Хейднік був унікальним і вкрай небезпечним пацієнтом. Його IQ становив 148 балів, це рівень генія. Він успішно грав на фондовому ринку і став мільйонером. Але його внутрішній світ був абсолютно знівечений. У дитинстві Гаррі страждав від жорстокого батька, постійних принижень та емоційного насилля. Психіатри, які пізніше оглядали Хейдніка, діагностували у нього шизоїдний розлад особистості та глибокі бредові стани. Його мотив був божевільним, але чітко структурованим. Психологи пояснюють, Хейднік мав хворобливий комплекс Бога та манію величі. Він вирішив створити власну ідеальну сім'ю, власну расу. Для цього він викрадав жінок, привозив їх до свого будинку і скидав у підвал, де власноруч вирив яму завглибшки майже 2 метри. Він тримав там одночасно кількох жертв, катував їх і хотів, щоб вони народжували йому дітей. На відміну від Еда Гейна чи Теда Банді, Хейдніку потрібен був не одяг чи смерть. Йому потрібен був повний, тотальний контроль над живими людьми, які залежали б від нього як від божества.
Кошмар припинився у 1987 році, коли одній із жертв вдалося вийти на волю та викликати поліцію. Хейдніка заарештували, визнали осудним і згодом стратили. Письменник Томас Гарріс був настільки шокований матеріалами цієї справи, що приніс образ ями у свою книгу практично без змін. Отже, з 4 реальних людей Еда Гейна, Теда Банді, Едмунда Кемпера та Гаррі Хейдніка народився один кіношний Буффало Білл. Але як щодо другого головного героя фільму? Хто став прототипом витонченого, геніального та смертоносного Ганнібала Лектера? Його реальний образ автор знайшов не в кабінетах ФБР і не в американських тюрмах, а у похмурій камері мексиканської в'язниці. І цей чоловік не був схожий на звичайного вбивцю. Його звали Альфредо Салазар. Образ доктора Ганнібала Лектера – це вершина кінематографічного жаху. Витончений естет, знавець класичної музики, геніальний психіатр і водночас безжальний канібал. Здається, що таку суміш геніальності та безумства неможливо зустріти в реальному житті. Але у 1960-х роках молодий журналіст Томас Гарріс приїхав у мексиканську тюрму Нуево Леон, щоб взяти інтерв'ю в іншого ув'язненого. Там він випадково познайомився з місцевим тюремним лікарем, якого всі називали доктор Салазар. Його манери, інтелект і крижаний спокій настільки вразили майбутнього письменника, що саме ця зустріч подарувала світові Ганнібала Лектера. Справжнє ім'я цієї людини – Альфредо Балі Тревіньо. І він був не просто тюремним лікарем, він сам був засуджений до страти. Ким же був реальний доктор Лектер з погляду психології? Тревіньо походив із поважної, дуже заможньої родини і був блискучим хірургом. Профайлери та психіатри описували його як людину з класичним нарцисичним розладом, ускладненим спалахами соціопатії. Він мав надзвичайно високу самооцінку, вимагав ідеального порядку і вважав себе вищим за закон. Його злочин вражає своєю хірургічною жорстокістю. У 1959 році, після палкої сварки, Альфредо Тревіньо вбив свого близького друга, також лікаря. Використовуючи свої професійні навички хірурга, Тревіньо філігранно, без жодної краплі крові на підлозі, розчленував тіло на дрібні шматочки і склав у коробку, яку спробував закопати в лісі. Коли Томас Гарріс спілкувався з ним у тюрмі, він спочатку навіть не здогадувався, що цей елегантний, розумний чоловік у білому халаті, який давав глибокі психологічні поради, це засуджений монстр. Автор зробив одну важливу зміну. Справжній Альфредо Тревіньо не був канібалом. Але Гарріс додав цю рису, щоб метафорично показати суть його особистості – бажання повністю поглинути, підкорити і контролювати свою жертву, що є вищою формою нарцисизму. До речі, реальний доктор Салазар відсидів у тюрмі 20 років, вийшов на волю за зразкову поведінку і до кінця життя безкоштовно лікував бідних людей у своєму рідному місті, закривши своє темне минуле назавжди. Ось так 5 реальних, абсолютно різних кримінальних історій та психологічних портретів злилися в один культовий кіносюжет. Але як Голлівуд зміг перетворити цю криваву хроніку на шедевр, який підкорив весь світ? Тепер, коли ми розібрали всі 5 моторошні частини цього пазла, стає зрозуміло, чому «Мовчання ягнят» триває в напрузі досі. Цей фільм лякає не вигаданими скримерами, а абсолютною задокументованою реальністю людської жорстокості. Ця ювелірна робота принесла фільму абсолютний тріумф. Картина забрала всю велику п'ятірку головних нагород «Оскар» за найкращий фільм, режисуру, сценарій, а Ентоні Гопкінс та Джоді Фостер отримали статуетки за найкращі ролі.
Цікаво, що Гопкінс з'являється на екрані всього на 16 хвилин за весь фільм, але його гра була настільки геніальною та лякаючою, що це зруйнувало його особисте життя. У той період Гопкінс зустрічався зі знаменитою американською телеведучою Мартою Стюарт. Проте після прем'єри фільму Марта раптово розірвала з ним стосунки. Набагато пізніше в інтерв'ю вона зізналася, що просто не змогла відокремити актора від його екранного персонажа. Вона сказала: «У мене є великий похмурий будинок у лісі, і я просто не могла уявити, що запрошу туди Ентоні. Щоразу, коли я дивилася на нього, я думала лише про те, як його герой їсть людей». Очевидно, романтична вечеря з Ганнібалом Лектером видалася їй поганою ідеєю. Напишіть у коментарях, як би ви почувалися на побаченні з Ентоні Гопкінсом після цього фільму, і який з 5 реальних прототипів налякав вас найбільше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски нашої нової рубрики «Реальні прототипи в кіно». Попереду ще багато моторошних таємниць. У світі, де існує темрява, просто залишайтесь людьми. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.